365-й день Великої війни, і рівно стільки ж він на фронті. Максим Голуб з першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну воює. Хлопцю 24, він боєць Нацгвардії. Обороняв Донеччину та Харківщину. А в боях під Кремінною, що на Луганщині, захисник був на волосині від смерті. Відбувся контузією. Як життя військового врятувала звичайна гілка та чому гумор лікує краще за будь-які пігулки, захисник розповів нашій Ользі Величко. Із посмішкою та не без приколів він розсікає на велосипеді просто біля окопу. Всім доброго дня, панове! Не втрачає оптимізму він і зараз. Піднятися, сказати, ну, промазав, постараюся ще раз, може, вийде. Максима на лікарняне ліжко відправив 4-й день лютого. Це було під Кремінною. Тоді, каже, як і зараз, на Луганщині йшли запеклі бої. Вони саме стояли в окопах, тримали оборону. Як раптом... Стояв на колінах, готувався до стрільби. Побачив, як розвідки, це було як в замедленому виді, летить граната. І коли вона летіла замість того, щоб залетіти в окоп, вона вдарила світочку десь як палець це, і перелетіла на другу сторону брустера. Якраз ця вітрочка маленька і спасла життя не тільки мені, а й товаришам. Там знаходилось нас около 4 якраз в тій місцевості окопа, де летіла та граната. І так би всіх би 4 і зацепило. Те, що його та побратимів врятувала звичайна гілка, називає дивом. Рашисти ж, каже Максим, боялись не лише вогневих відповідей ЗСУ, а ціпеніли від самої думки, що наші поруч. Буквально в 5 метрах він підійшов і не бачив, що ми вже за ним наблюдаємо. Вони думали, ми їх не замітили, не дивимося за ними нічого. Коли він вже повернув лице, побачив, що я на нього дивлюся, то він просто побліднів. І це було аж смішно. Контузія – це перше ураження Максима за час війни. Поступив він в стані середньої важкості, отримав вибухову травму, акубаротравму. З 5-го дня стацлікування він мене підганяв і просив швидше його лікувати, щоб йому вже п'ять повернутися до своїх хлопців, про яких він неодноразово розповідав. Такого, як Максим Сергійович, що, чесно скажу, перше бачила з таким наполегливим бажанням. Рветься у бій знову і знову, бо, каже, з дитинства мріяв стати військовим. Повністю мати мені розказала, що постійно бігав, кричав «піду в армію, піду в армію». Потім ще як в школі вчився, з товаришем сиділи, ну, з другом так відпочивали, там, чай, тортик сиділи таке. І казав йому, що підросту, підійдуть года і піду на фронт, якщо треба буде воювати. І недавно були з ним, як зв'язувались по мобільному зв'язку, балакали, він каже, питав, що я, кажу, воюю. Він каже, помниш, ти там тоді казав, що от підеш, він каже, пішов, каже, пишаюсь з тобою. Зараз Максим одужує, лікарі його вже готують до виписки. Боєць каже, мріє якнайшвидше побачити маму та рідну Василівку на Сумщині. Ми ж з ним вийшли прогулятись на свіжому повітрі. В палаті залежався вже 4 стіни, аж нудно стає. А думками він вже на фронті, аби якнайшвидше наближати омріяну перемогу. Після перемоги ми з товаришами соберемось, відпразднуємо, це добре. Ольга Величко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».